Два режими порушення припинення вогню зафіксували впродовж доби на сході. Поблизу Водяного та Луганського ворог стріляв з протитанкових та автоматичних станкових гранатометів. Про це вже повідомили ОБСЄ. На щастя, жоден український воїн не поранений, ніхто не загинув. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.